Ні, то йде на Шахаба, іранець. Вже ударна позиція, Шахаб забиває! Ні звідки, Олімпік! 44-та хвилина, 1-0 за Хеді Шахаб. Його майстерність, а вона у нього безумовно є, призводить до того, що м'яч у ворота залітає після дуже точного удару Шахаба. Ну ось, мучився весь тайм Олімпік. Не скажу, що Дніпро не мучився, однак забиває саме команда гостей. Дивимося, Беніто йому ще й результативну передачу запишуть. Шахаб дуже легко проходить Адамюка. І виявляється так, що після того, як він перейшов Адамюка, нікому було загалом і підстрахувати. Ді Франко опинився позаду, застиг у напівпозиції Олександр Сваток. Ну і Шахаб забиває. Можна тільки порадіти за іранського